Всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. І зараз буде розпакування ще однієї посилочки. Це посилочка 3 в одному, 3 посилочки за 75 гривень. Майже за 2 долара. Ціна кожної посилочки 25 гривень. І так подивимося, що прийшло. Перша посилочка – це діодна стрічка. Вже була в мене різнокольорова стрічка, а це прийшла також по цій акції. Біла стрічка. Ця стрічка не обична, вона із детектором руху. Зараз я вам все покажу. Зараз ми подивимося на цю плінку, ось оцей детектор. Він реагує на руку, так підносити до нього, і воно включається, виключається. Ось бачимо, така діодна стрічка, така тоненька. Ну, я думаю, ви вже знаєте, що це стрічка. Зараз ми передивимося, чи вона працює, підключуємо до повербанка. Так, ось так загорається цей детектор, він з синьою підсвіткою, і ось так світяться дуже яркі, гарні кольори в цієї діодної стрічки, білий такий холодний колір. Ну, мені дуже подобається ця стрічка, я зараз її використовую на кухні під мойкою, вона підсвічує мойку, і дуже гарно воно виглядає, і реагує, просто підносиш руку, включається, підносиш, виключається. Бачите, ось я так туди-сюди проводжу, і воно включається, виключається. Так що непогана покупочка за 25 гривень. Просто супер, можна сказати. За другі ціни можна цю стрічку купити. Є різні, там і 2 метра, і 3, і 10, кому вже потрібно, але воно вже буде коштувати більше. А за 25 гривень прислали десь метр цієї стрічки в такій пластиковій бабіні. Отже, непогана річ. А зараз ми дивимося на другу посилочку за 25 гривень. Це у нас, ось ми бачимо, такий набір. Зараз я вам покажу, що це за набір. Тут дуже багато речей, і це всього за 25 гривень. Так, перше, твар з цього набору – це такі часи. Вони з батарейкою. Зараз я вам покажу. Так, що це... Там цей набір є тут також різнокольоровий. Я вибрав чорний. Там є білий, зелені, фіолетові, розові. Ну, кому який подобається. Жовті. Ось такі гарні часики. Скло. Ремішок. Такий матеріал не дуже. Ну, такий цікавий, можна інколи і поносити. Бачите, металічна така обводка, захист, батарейка вже в цих часах є, так що витягується цей захист, і можна виставити час і запускати часи. Вони йдуть, все дуже добре працюють. Бачите, вже стрілочка секундна йде, можна виставити, яке время потрібно. Циферблата, звичайно, немає часів, це так, як для краси, так як аксесуар. Ну, непогані такі часики. Зараз подивимося, що ще є тут в комплекті до цих часів. А тут ми бачимо різні прикраси. Біжутерійка така. Ну, за 25 гривень це непогано. Так, що ми перше тут побачимо? А перше в нас щас. Скільки вони тут понакладали всього, звичайно. Так, перше йде таке кільце з таким чорним камінчиком. Ну, матеріал такий середньої якості. Ну, за 25 гривень кращого можна і не чекати. Йде такий кулончик з такою стікляною такою. Також чорною прикрасою, і така цепочка також невеличка, все воно під колір золота, і також в комплекті йде сережки, ось такий комплект, сережки, часики, кулончик і кільце, так що за 25 гривень от такий непоганий подарунковий набір. Ссилочку я на це все залишу в описі відео, подивитися, і є там різні кольори. Ну, дуже цікава покупочка за 25 гривень, я думаю, це можна сказати, що майже безкоштовно.
А ми зараз подивимося на третій товар з цієї посилочки. Тут також це коштує 25 гривень. Це такий зарядний пристрій. Це швидка зарядка. Вона йде у нас разом із кабелем. Ну, тут написано 38 Вт, але я вже наперед скажу, що тут 18 Вт. Хоча ми бачимо, воно наверху 18 Вт. Це якщо USB 3.0, а якщо Type-C, я так зрозумів, що буде 38 Вт. Потрібно просто кабель Type-C. Ну, а у нас ми бачимо, кабель іде USB Type-C, USB 3.0. Сюди вставляється. І от такий зарядний пристрій за 25 гривень. Зараз ми його перевіримо, як він буде на телефоні працювати. Підключимо, чи він працює зовсім і чи дає швидку зарядку 18 Вт, чи не дає. Зараз ми все це перевіримо. Так, зараз візьмемо телефончик, підключаємо. Зарядка пішла. Телефон, звичайно, у мене вже заряджений, але головне подивитися, якщо є дві молнійки, то є швидка зарядка. Так, дві молнії є, так що швидка зарядка 18 Вт в цьому телефоні є.